Зараз з нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, раді вас бачити. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Анатолію, от якраз хочеться почати з РЛС Вороніж, яку було вражено. Питання. Я читаю думки про те, що, по суті, на нашу війну очі цього Вороніжа не сильно впливали. Скажіть, будь ласка, чому була така ціль і які наслідки? Це просто демонстрація того, що ми можемо це зробити? Чи все-таки ви не пристаєте на думку тих, хто каже, що Вороніж на нашу війну не бачив, не впливав, тому що це йдеться про 6000-кілометрові відстані? Поясніть, будь ласка, цей процес руйнації цієї РЛС. Давайте почнемо з того, що це є стратегічним об'єктом, який входить в ядерну тріаду Російської Федерації, який займається саме раннім попередженням, якщо, наприклад, будуть пуск ракет в бік Росії. Тому, насправді, це військовий об'єкт і це є законною ціллю для України. Головна задача України зараз показати нашим західним партнерам, що Росія насправді не така високотехнологічна, і вона навіть не може захистити свої ядерні об'єкти. Тому що ми бачимо з боку наших західних партнерів деяку затримку в прийнятті рішень, тому що, наприклад, щодо рішення, наприклад, дозволів вбити по території Російської Федерації, це було треба робити ще, мабуть, рік тому. Якщо ми кажемо, наприклад, про застосування, зараз, на жаль, немає дозволу на застосування атакамсів, то треба про це казати нашим західним партнерам. І за рахунок таких ударів стратегічних ми пояснюємо нашим західним партнерам, що насправді Росія не є високотехнологічна, вона не може зберегти, наприклад, такі важливі об'єкти. І тому ті всі, як сказати, лякалки стосовно ядерної зброї, це лише тільки слова і спроба налякати західних наших партнерів. Ну, от цікаво, якщо говорити безпосередньо про комплекс дальнього радіолокаційного виявлення неба СВУ, яке ніби контролювало ділянку фронту у 380 кілометрів, зустрічав інформацію, що таких насправді станцій доволі багато, і вони там стоять чи не через кожні 50 кілометрів. І теж ніби як там значного якогось відкриття оголення неба та радіолокаційного простору не відбулося завдяки ураженню. Але цікаво інше, як швидко росіяни можуть взагалі поновлювати втрачені подібні якісь комплекси, станції. Можливо, у них є якісь альтернативи. Які їхні можливості із цього? Ну, тут до слова, вибачте, що я переб'ю вас на початку вашої відповіді. Ті ж літаки А-50, які зникли з нашого повітряного простору, які ми вдало знищили у нашому ж небі, зараз їх не спостерігається. А балачки росіян стосовно відновлення – це, знову ж таки, балачки, тому що мова йде тільки про модернізацію тих залишків, які у них лишилися. Давайте почнемо з того, що оце небо, так зване, яке було уражено, це старий радянський продукт, який теж модернізований. Тобто ми можемо казати про те, що в принципі у Росії можуть бути в наявності в великої кількості, але немає достатньо модернізованих і оновлених систем, які би відповідали тим потребам, які зараз викликає сучасна війна. Тому що насправді, знов-таки, давайте повернемося до того, що більшість наших БПЛА вільно пролітає великою частиною території Російської Федерації, обходить протиповітряну оборону. Тому, якщо ми кажемо про ураження таких засобів, уражаються надважливі об'єкти, які насправді працюють, вони створюють імітацію роботи. Так, імітація роботи, чи, можливо, у них, як з радянських часів, ці потужні монстри Воронеж, а в результаті на малі цілі вони не створили обладнання. І коли ми розбирали устаткування шахедів, ми розуміємо, що там іноземні комплектуючі. А от для РЛС Росія може обходитися своїми силами? Чи теж це буде контрабанда, щоб відновлювати, щоб робити нове, тобто ті самі плати, там все теж комплектуючі іноземне? Частково комплектуючі будуть іноземні, тому що є обчислювальні машини, які потребують
росіяни, тому що вони не можуть такі машини робити. Тому що ми кажемо про те, що тут треба мільйон операцій, тобто швидких робити. І тому ми кажемо про те, що більшість елементів буде все одно західна. Стосовно наявного обладнання, знов-таки, якщо ми кажемо про можливості, наприклад, виявляти малі об'єкти, слід зазначити, що Росія свого часу просувала активно так званий панцир свій, як протидію тим малим об'єктам. Але з огляду на те, як він працював в Сирії, коли замість того, щоб там виявляти повітряні цілі, він бив по зграям птахів, то тут можна розуміти про якість самих цих систем. Тому насправді так, в Росії є певна проблематика, яка вона успадкувала від Радянського Союзу. Слід згадати ще ті часи, коли на Червону площу приземлився там ворожий літак на той час, як би мовити. Тому насправді дирків повітряної оборони Російської Федерації є. І є системи, які, наприклад, не відповідають тактично-тактичним характеристикам, великої Росія активно просуває іменно і в інформаційному просторі те, що вони непереможні, у них є достатньо великої зброї, високоякісної зброї. Як результат, бачимо, вони можуть бити тільки по мирних містах авіабомбами і завалювати особовим складом лінію фронту. Тому саме удари по таких системах, як Вороніж, вони показують про слабкість Росії для наших західних партнерів, що не треба боятися Росії. За прикладом поставок північно-корейських балістичних ракет, чи може хтось із так званої вісі зла допомагати Росії поставками таких комплексів? Чи тільки про зброю йдеться? Тільки йде про зброю, тому що більшість країн, які отримували навіть від Росії, давайте почнемо з того, що більшість оцих радіолокаційних систем Росія імпортувала іншим країнам, тобто і Ірану, і Індії, і Китаю. Тобто і там протиповітряна оборона теж дірява, можна сказати. Ну, у тих, хто має С-400, наприклад, Турція, яка купила свого часу, або, наприклад, якщо ми кажемо про Іран, теж вони мають ті ж самі всі радянські системи. Тому так, дійсно, є проблематика, і це все бачать будь-яка країна світу, тому що, давайте будемо відверти, ця війна суттєво вплинула на оборонпром Російської Федерації і пошатнула, так би мовити, їхню здатність там бути непереможними свого часу. Можна вас запитати про те, якщо ми говоримо і почали нашу розмову, уже будемо її закінчувати, про РЛС «Воронеж-М». От ми дізналися про неї під Армавіром після пошкодження Збройними силами України її. Питання, скільки ще таких важливих точок? Вони ж в РЛС вважаються метрами, вони ж постійно вдосконалюються, вони за часів Холодної війни на це робили такий потужний акцент. Скільки ще місць, куди треба бити, щоб підірвати оту звану потужність, як ви кажете, довести, власне, що і доводять Збройні Сили України? Про які ще міста і місця йдеться? Їх багато на карті Росії? Потужні радіолокаційні станції? Насправді їх вже небагато, тому що більшість систем протиповітряної оборони, яка була, наприклад, завезена до тимчасово окупованої території України, зараз знищена. Подивіться, скільки систем С-400 було знищено тільки на території окупованого Криму. Тому насправді тут так, є потреба знищувати такі системи, тому що вони дозволяють нам бити по більш важливих місцях. Так ведеться війна, спочатку прибирається протиповітряна оборона, а потім наносяться вже удари по стратегічно важливих об'єктах. Але у нас є ще, наразі є така доволі потреба бити безпосередньо по аеродромах російських, на яких базується зараз тактична авіація, яка активно працює по лінії фронту, працює по прикордонну. Пане Анатолію, ви зникли з зв'язку, але, власне, договорили. Так, дякуємо вам. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Вже не будемо відновлювати нашу розмову. Дякуємо за відповіді.